І в Празі, на території Карлового університету, там, де сталася стрілянина, що відомо на зараз? Поліція заявила, що нападник, який влаштував стрілянину в центрі Праги, ліквідований. За інформацією ЗМІ, є вбиті і десятки поранених. Поліція Чехії в акаунті в соцмережі X попросила людей не виходити на вулиці в кварталі, де сталася трагедія. І ще на цю тему, нагадаю, поблизу Карлового університету в Празі сталася стрілянина. Як повідомляють місцеві ЗМІ, інцидент стався на території філософського приміщення філософського факультету. Всі, хто був в цій будівлі, їх евакуювали. Подивимось. І в ЗМІ з'явилося фото, як студенти намагалися врятуватися від стрільця. Вони вийшли на дах будівлі. За наявною інформацією, співробітникам наказали залишатися на місці, зачинитися в кабінетах, забарикадуватися та вимкнути світло. І зазначу, що Карлів університет розташований в історичному центрі Праги, приблизно за 500 метрів від Карлового мосту. Це такий туристичний магніт. Зараз вся площа, прилегла територія повністю перекриті біля цього університету. Будемо повертатись до цієї теми пізніше.